Якщо говорити загалом про карту бойових дій, нагадаю, що ми використовуємо Deep State Map, аналітичний портал, то ми бачимо, що по всій лінії фронту станом на вчора і станом на сьогодні на ранок відбувається ескалація. Тобто напруженість лише зростає, до того ж напруженість, якщо раніше була здебільшого на Донецькому відтинку фронту, а саме в районі Бахмуту і Солидару, то зараз можна говорити про ескалацію на всій ділянці, на всій лінії фронту. І це означає, що дійсно і російська сторона, і наша сторона готуються до тих подій, які називають наступом або контрнаступом. Кожен, очевидно, буде намагатися випередити кожну з сторін. І ми розуміємо, що якщо Збройні сили України готуються до весняного контрнаступу, про це офіційно заявили і в Генеральному штабі, і в ГУР Міноборони України, то російські військові, вони розуміють, що в них є проблемні ділянки, намагаються зараз туди перекидати резервні сили. Мова в першу чергу про Луганську область, ну і також про окремі ділянки Запорізької області, де намагаються росіяни і нині проводити певні штурмові дії і таку собі розвідку боєм. Але про все по порядку. Розпочнемо ми з Донецького напрямку. Якщо ми говоримо про Бахмут, то тут ситуація дуже напружена, особливо на південь від Бахмута. Чому? Тому що росіяни, так само, зрештою, як і ми вишукуємо в противника слабкі місця і вишукуємо ті місця, де можемо наростити зусилля і протиснути або прорвати оборону. Росіяни, очевидно, також, звісно, так міркують, і вони бачать, що в них є певні успіхи на південь від Бахмута, і вони туди кинули досить великі сили для того, щоб з Кліщівки і території біля Кліщівки, от такий невеличкий цей плацдарм, використати для того, щоб прорватися до траси, яка з'єднує Бахмут і Костянтинівку. Ми бачимо, що мова йде про територію між селами Іванівське і Ступочки. Ми розуміємо так, що росіян дещо стримує тут водний канал, який раніше живив Донецьку область прісною водою. Ми бачимо зараз в центрі екрану ось цей канал. Ми зараз перейдемо в супутниковий режим і побачимо, от як виглядає цей канал. Ми бачимо, що саме лінія фронту зараз проходить по ньому, і цей водний канал, так, він іде з такими зігзагами. І ми бачимо, що називається він Сіверський Донець, Донбас. Я нагадаю, що через те, що тут проходить цей канал, росіяни не можуть просуватися вільно на південний захід від ось Кліщівки і Андріївки. От, тому що дійсно, коли вони почнуть, ну не те щоб форсування, але все-таки перекидання своєї техніки і особового складу через цей канал, то вони будуть, звісно, знищені нашу артилерію, що в них бувало таке не раз, і, зокрема, таке було в Білогорівці на Луганщині, коли знищено було цілу батальйонну тактичну групу їхню під час форсування річки Сіверський Донець. Тому в них, як кажуть росіяни, свіжо в пам'яті. Вони пам'ятають, чим це закінчується для них, тому особливо не ризикують. Разом з тим ми бачимо, що навіть не перетинаючи цей канал на південний захід, вони все одно вздовж нього йдуть, і є такі загрози, є такі підозри, що росіяни, накопичуючи все більше і більше тут резервів і своїх мобіків так званих, вони можуть зрештою і вийти до траси, яка з'єднує Костянтинівку і Бахмута. Звісно, наші підрозділи роблять все, щоб цього не сталося. Разом з тим, не можна говорити, що це буде якась катастрофа для нашого гарнізону, навіть якщо вони вийдуть до траси і, як кажуть, її переріжуть, тому що є запасні шляхи постачання і тилового забезпечення в нашому гарнізоні в Бахмуті. Звичайно, перерізання цієї траси, воно буде, якщо таке, звісно, трапиться, так, воно буде дуже серйозним таким негативним фактором, який вплине на оперативність доставки певних тилових забезпечень, боєкомплектів, але все одно тилове забезпечення на резервних шляхах залишиться в будь-якому разі. Разом з тим ми говоримо, що це лише наміри російської сторони, далеко не факт, що в них це вдасться. Тому що ми бачимо, що цей клин, який вони формують, він не є великої ширини. Це означає, що під перехресним вогнем, зокрема з того самого Іванівського і Ступочок, наша артилерія, наші міномети і наша стрілецька крупнокаліберна зброя, зокрема крупнокаліберні кулемети, можуть нищити штурмові групи, які зараз прямують безпосередньо до траси. Також ми бачимо, що є тут місця, де потрібно ворогу пройти безпосередньо по полях. Вони будуть як на долоні, на відкритій місцевості. Очевидно, що вони будуть намагатись робити це, зокрема, і вночі, але в наших воїнів є тепловізори, прилади нічного бачення, тому їм це буде дуже непросто зробити. Разом з тим, я, до речі, не відкриваю секрет, в всіх підрозділах наших є тепловізори і прилади нічного бачення, якщо ви думаєте, що я відкриваю державну таємницю. Також ми бачимо, що небезпека тут швидше зараз біля Ступочок, тому що вони, так, тут є дійсно канали, як я казав, водні, але вони дуже близько біля села. Разом з тим, для того, щоб пройти до Іванівського, вони мусять ще пройти кілька кілометрів полем. Я нагадаю, що те, що я сказав, що полем пройти, це для них буде дуже ризиковано. Далі будемо говорити про те, що відбувається на північ від Бахмута. На північ від Бахмута ми бачимо, що росіяни намагаються далі просуватися в районі Красної Гори для того, щоб спробувати вийти на висоти. І ми розуміємо, що це теж є велика небезпека, але особливих інших змін в цьому напрямку немає. Принаймні, Deep State Map, Deep State аналітики, вони фіксують лише просування серйозні на південь від Бахмута, ворожих військ. Далі будемо говорити про те, що відбувається північніше. Північніше тут відбувається от що. Росіяни намагаються також формувати тут свої такі штурмові або наступальні загони в районі Спірного. Також Берестове використовують як плацдарм для того, щоб далі наступати на захід. Ну і також, звісно, ми розуміємо, що зараз точаться важкі бої вже на Луганщину. Перейдемо, це в районі Кремінної. Ми бачимо, що в районі Красно-Червонопопівки намагаються росіяни проводити контрнаступальні дії, контратакувати. Тобто ми розуміємо, що навряд чи росіяни щось зможуть серйозно тут зробити, враховуючи сили і засоби потужні, які в нас сконцентровані біля Кремінної. Рівно навпаки, скоріш за все, російський гарнізон в Кремінній буде змушений відійти в Рубіжне. Все вказує на те, що це питання часу лише і, можливо, найближчих пару тижнів. Тому що, дійсно, в районі Кремінної росіянам навряд чи вдасться довгий час перебувати під час такого натиску, який здійснюють наші підрозділи. Ну і тим паче, з огляду на те, як проходить лінія фронту, і що ми перехресним вогнем можемо знищувати російський гарнізон в Кремінній, принаймні за допомогою артилерії, яка б'є високоточно, за допомогою нашої аеророзвідки. Північніше в районі Сватове проходять позиційні бої, там особливих змін немає. Якщо ж ми говоримо про південніші території, звісно, це ми не можемо оминути Авдіївку. В районі Авдіївки тут без особливих змін. Як завжди, у нас намагання росіян на південь від Авдіївки просунутися вперед, бодай на пару сотень метрів. У них це не виходить. Росіяни гатять по Водяному, по Первомайському, по Авдіївці з артилерії. Також намагаються просунутися в бік Первомайського і зайняти територію Водяного повністю. Вони частково лише контролюють територію цього населеного пункту. В районі Невельського намагаються також проводити штурмові дії. Однак тут, в районі Авдіївки, дійсно в росіян особливих успіхів якихось немає. Ну і також додамо інформацію про Мар'їнку. В районі Мар'їнки ситуація досить напружена. Очевидно, там зараз намагаються росіяни все-таки ескалацію провести таку певну і наступати далі на західну частину міста Мар'їнка. Про це вони заявляють в своїх телеграм-каналах. Підтвердження з нашого боку поки немає. Однак мова йде про те, що зараз, скоріш за все, будуть намагатися росіяни кинути серйозні сили на Мар'їнку для того, щоб захопити повністю це місто. Точніше, те, що від нього залишилось, тому що там воно зруйновано вщент. І кадри з центру Мар'їнки ви можете побачити в інтернеті. Вони дуже такі жахливі і нагадують постапокаліпсис. Я хотів сказати, що вони накопичують в районі Мар'їнки свої сили для того, щоб в перспективі на оперативному рівні піти в районі Мар'їнки, сформувати плацдарм один, а другий плацдарм вони хочуть сформувати в районі Вугледару. Таким чином ми бачимо, що вони хочуть сформувати ось два плацдарми для того, щоб потім вони зійшлися і щоб вони могли в районі от Костянтинівки, цієї Костянтинівки, яка між Мар'їнкою і Вугледаром, далі закрити цю територію, замкнути її з двох сторін. Очевидно, це такі в них плани є, і потім, щоб розвинути далі наступ на Курахове і західніше. Однак нині в Мар'їнці все одно їм не вдається захопити західну частину міста досі. І в районі Вугледару, попри важкі бої і використання морської піхоти, 155-ї бригади окремої морської піхоти Тихоканського флоту, в них все одно Вугледар зараз захопити не вдається. На цьому в мене все. Запитання і побажання пишіть в коментарях під YouTube-трансляцією. Буду читати і реагувати на них.